Комашине царство. Показуха. Йдуть у мух загальні збори. Тихо, як у вусі. Перше слово надається мусі цокотусі. Не люблю я, каже муха, кидать слів на вітер. Обіцяю наносити меду 10 відер. Зобов'язуюсь трудитись, як ніхто й ніколи. Хай наслідують мій приклад всі джмелі і бджоли. Все було би ще півлиха, якби тільки мухи так безсовісно. Корисливість. Колись казав сердитий чоловік, ти байдикуєш, мухо, цілий вік. Тому й життя твоє пропаще, взялась би ти за розум краще, попрацювала, як бджола. А муха так відповіла, я теж бджолу хвалила часто, як мед хотіла в неї вкрасти. І ви шануєте за те, що мед у неї берете. Отож, скажу вам правду в вічі, учений мудрий чоловіче, давно збагнула я сама, що в тому радості нема, як десь там хтось когось кохає за те, що з нього користь має. От бачите, муха? Принада. Закохався джміль у мушку, що гарненькою була, дав їй меду золотого, мушка з'їла і втекла. Через день уздрів ту мушку кривоногий паучок. Отаку б мені красуньку, облизався старичок. Протягнув він павутиння з-під віконня на вазон. Вибирай, гукнув до мушки, ось нейлон, а це перлон. Мушка крильцями заграла, ах, краса, краса яка, і негайно опинилась у обіймах павука. Тут мораль укласти можна в коротенькі 2 рядки. Та навіщо це робити? Співавторство. Нап'явши полотно на всю стіну, художник малював картину. Він думав 5-й рік про неї, про одну, ні сну не знав, ані спочину. Багато сил пішло й ось, здається, вийшло, удалось. Радіє майстрова душа в благословенну цю хвилину. Сідає муха на картину і темну цяточку лиша. Ще й слід приблуден не просох, а та усюди вихвалялась. Я так трудилась, так стара. Приймак. Жвавий коник стрекозел прострибав усеньке літо і не встиг собі нажити ні оселі, ні ясел. А як літочко пройшло, все покрила сіра мряка. Ногу вивихнув гуляка і зламав собі крило. Злий, сумний, як темна ніч, почвалав він до мурашки і повів благальну річ. Дорога моя комашко, нагодуй і обігрій, я тепер навіки твій. І мурашка прийняла гультяя в свою хатинку, постелила скатертинку, в кухлик меду налила, протрудилась цілий вік в самоті без чоловіка. То нічого, що каліка, хоч якийсь та чоловік. Байка склалася сумна, але думку світло будить. Той мурашку не осудить. Взаємодопомога. Мурашка необачна упала у ставок, а з дерева голубка їй кинула листок. Мурашка, врятувавшись, промовила тоді,
І я тебе, голубко, врятую у біді. Коли хотів мисливець убить голубку ту, його мурашка сильно вкусила у п'яту. Мисливець похитнувся, відчувши гострий біль. Стріла його. Пильне око. Цикада. Є така комашка невеличка. Співала пісеньку на дереві свою. Її побачивши, вертихвістка лисичка сказала лагідно: «Я так тебе люблю. Спустись на хвильку вниз. Нехай я подивлюся та полюбуюся з незнаної краси». Цикада мовила: «Униз я не спущуся». «Чому, голубенько? Бо ти мене з'їси?» Лисичка скрикнула: «Оце мені якраз! Та ви ж малесенькі! Який наїдок з вас! А крильця ще й сухі! Яка у них принада? Не перетравляться, коли тебе я з'їм!» «Утім той річ, – відповіла цикада, – я крильця й бачила у кізячку твоїм». Боюсь образити чийсь естетичний смак, та байку не лишу, моралі не додавши. Розумний більше взна, оглянувши кізяк, конфіскація. Надривалася мурашка влітку, вдень і вночі, по зерниці збирала, запасаючи харчі. Жук рогатий спочиває під листочком і гука: «Гей, чого ти все товчешся? Ну й дурна ж бо ти яка!» А мурашка: «Ледацюго, ти качав би краще гній». Жук схопився, завертівся і сказав: «Ану, постій! Ти чого це пащекуєш? А скажи мені, мала, де це ти зерна накрала? Звідкіля ти натягла? А показуй на мені, де у тебе накладні? Що, нема? Так ти злодюшка! Ах же ти сяка така!» І відняв усе в мурашки до пустого колоска. Час летить, ідуть віки, стали іншими і жуки. Сильно грамоти набрались, мають довгі язики, не працюють. Фальшива дружба. Жили на світі два жуки. Прості жуки-гнойовики. Качали кульки на пісочку біля великої ріки. Розкошували живучі. А як поїли всі харчі, один сказав: «Давай я, друже, через ріку перелечу. Якщо знайду якусь поживу, то і для тебе прихвачу». Перелетів він та й пропав, неначе в воду десь упав. А час минув, зустрілись друзі, один голодний та худий, а другий повний, товстопузий, хоч пацюків опику бий. «Чого ж це ти мене, друзяко, тоді покинув у біді? Я харч знайшов, але доставить не міг до тебе по воді. Буває, друг живе з тобою і разом їсть, і разом п'є. А як спіткаєшся з бідою, забув, що ти на світі є. Як жук отой, що для жука...» Ображена гідність. В полі зайця вздрів орел і шугнув до нього. Той у розпачі жука просить гнойового: «Порятуй мене хоч ти, буду вік молиться. Хай помилує мене ненажерна птиця». І коли уже орел опустився низько, жук гукнув: «Не вбивай, пожалій, зайчиська». «Чхать на тебе я хотів», – птах зареготався, і зайчиськові в живіт кігтями уп'явся. Жук ображений сходив гори й долини, непомітно прослизнув у гніздо орлине. Повикочував звідтіль по одному яйця
і зі скелі поскидав, відомстив за зайця. Байку, вигадавши цю, люди не збрехали. Продукція. Жук-гноєвик пишається собою, що накачав 4 кульки гною. Це вам не те гукає, що бджола дурного меду в соти донесла. Отак бува художник чи писака, все про свою продукцію балака, хоч та продукція так. Муха-хвастуха. Сіра муха у бульйоні утопилася і, між іншим, перед смертю похвалилася. Я наїлась, напилася. Вага. Давно колись така пригода в степу широкому була. Летів комар і сів спочити. На розі в сірого вола сидів-сидів, і раптом з дуру, як загуде, як запищить. Сидіть мені на розі далі, чи, може, дать вам відпочить? А віл, почувши це зичання, сердито мукнув. Ай, оближ, не чув, як сів ти, не почую, коли ти к бісу полетиш. Несеться. Спогади. Мисливці вовка гнали по болоту, нагнали в нього куль, жаканів, шроту, а він біжить, бо дуже хоче жить. Побачив я, як розвернусь, як двину, дав хоботком і вбив лиху личину. Такий у мене, братику, удар. Розказує метелику комар. Скажу на вушко, є такі комарики, що... Тріумфатор. Земля тремтить, комар летить, до лева підлітає. Давай з тобою воювати, виходь на бій, гукає. Та як ударить, як шпигне з розгону лева в пику. Ой, скільки реву там було, гармидеру і крику. Щоб розчавити комара, шалений до нестями, лев морду власну розідрав своїми пазурами. І кров'ю стік, і відступив, і попросив пощади. Комар на радощах давай трубити та пищати, та в павутиння й залетів. І як там не брикався, жалісливість. Якось бігало хлоп'я по траві зеленій і зраділо, ой, який коник здоровенний. Та до коника того й простягнуло ручки, раптом чує, схаменись. Ти облиш ці штучки, я не коник, скорпіон, можу так зробити, що не будеш більше ти коників ловити. Тут підкреслити деталь треба лиш єдину, навіть лютий загартовування. Стрів тарганик молоденький таргана старого. «Як це так воно виходить?» – запитав у нього. «Вже тебе труїли дустом і гексахлораном, а ти навіть і не чхаєш, розгулюєш паном?» Тарганяка на малого подивився чортом. «Та я ж, каже, гартуюся. Займаюся спортом. Хтось поставив у чулані з кислотою склянку. Так. Гірка байка. Ще навесні гудів усюди трутень. Трудитись будем у неділю й будень. І так багато меду зберемо, що й до весни не поїмо.
Взялися дружно бджоли до роботи, солодким медом сповнилися соти. Радіє трутень, 100% є. Наш брат даремно слова не дає. Хоч меду в соти не носив, не капав, хоч меду з нього, як сметани з цапа, а дужче всіх про успіхи гукав. Ласуни. Траплялось часто бачити мені, забуде мед хазяйка на вікні, злетяться оси, лізуть до тарілки, ой, скільки їх, і жодної там бджілки, бо ті працюють, не сидять. Гавкання. Ой, були у кума бджоли, то вони не гули, а гавкали, народний жарт. Щоб вчити бджіл, як слід збирати мед, створили в лісі бджолокомітет. Три діячі очолили там штатик. Сам Довгоносик, кум його і братик. Бджола трудяща запитала раз, «Чом Довгонос начальником у нас?» Тому із главка відповідь була, що він солодке любить, як бджола. «Це не резон, – уперлась трудівниця, – він дармоїд, для цього не годиться, уміє тільки жерти буряки, і кум його, і братик – шкідники». А через день прийшов наказ із главка, «Звільнить бджолу, прогнать за те, що гавка!» Тому тепер гудуть тихенько бджоли. Сліпа злість. Заліз якось на пасіку серед ночі злодій. Не лишилось краплі меду ні в одній колоді. Як побачив те хазяїн, за голову взявся. Для кого ж він так трудився? Для кого старався? Стогнуть бджоли, обліпили хмарою колоди, і не знаючи, хто винен, хто завдав їм шкоди, б'ють хазяїна та жалять у лице і в руки. Та за що ж така наруга і пекельні муки? А трапляється, що й люди, вскочивши у скруту, зловмисники. Не хотіли бджоли людям мед носити, і тому наважились Бога попросити. Ти таку отруту влий у наші жала, щоб людей на місці зразу ж убивала. Бог великим гнівом сповнився, як ніколи. Я вас покараю, нерозумні бджоли, з того часу згідно Божого наказу. Та бджола, що вжалить, умирає зразу. Ех, якби ж те саме із людьми було, що своєму ближньому. Прискіпливість. Раз блоха, нечиста сила, десь когось колись вкусила. Укусила та й нема. Хто тепер її пійма? Ви здивуєтесь, напевне, що за байка? Де ж тут сміх? Я для тих її придумав